Vítáme vás u nového pořadu ITV Plus, posezení u kávy, v kterém si budeme zvát zajímavé hosty. Vítám paní profesorku, zástupce ředitele Marii Arabskou v krásném kostele Hordianská rotunda u speciálu posezení u kávy. Přeji vám s ní příjemný zážitek a předávám jí slovo. Ještě chci poděkovat českému národu za to, že narodil takovou velikou lidinu, jak Масарика, який приніс для Закарпаття дуже багато радості, який зробив для нашого краю дуже і дуже багато. І всі українці, і закарпатці, які тут живуть, вони приносять своє співчуття чеському народу у зв'язку із торнадо, яке пронеслося над тим містом, в якому народився наш славний Масарик. Будемо за вас молитися і в цьому храмі, і в інших центральних наших храмах, наприклад, у Катедральному соборі, який знаходиться в центрі міста. Але це є сакральне місце, саме Горянська ротонда. І тут ми про вас помолимося, дорогі друзі із Чехії. Дякую. Vítám paní profesorku, zástupce ředitele Marii Arabskou v krásném kostele Hordianská rotunda u speciálu posezení u kávy. Přeji vám s ní příjemný zážitek a předávám jí slovo. Děkuji.
Як мене вже представили Марія Арабська, я все життя мріяла стати вчителькою, стала вчителькою, пропрацювала в школі 47 років, 44 роки я працювала просто вчителькою, а всі інші, перші 4 роки я працювала просто вчителькою, а всі інші 44 я працювала на керівних посадах. З заступником директора школи, методистом методкабінету, методистом Тячівського райметодкабінету, методистом Інституту удосконалення вчителів, мала справу з дорослими людьми. Потім я довгі роки працювала, 19 років, у 8-й школі, де навчалася Мирослава Копінець. Мирослава Копінець була дуже хороша учениця. Вчилася навідмінно, закінчила із медаллю нашу школу. Потім пішла навчатися за спеціальністю. І тепер співає співачка, артистка Закарпатського народного академічного заслуженого хору під керівництвом Наталії Йосифівни Петій-Потапчук. Дуже творча людина, знімає багато кліпів, дуже працює над собою, креативна. Недавно мала захист своєї роботи магістерської. Всі приємно були здивовані новими номерами. Разом з нею виступили молоді люди Дмитро Фесенко, виступила Тищук Вероніка. Виступи були красиві, гарні, змістовні. Зараз я 2 роки у пенсії, але я проводжу із дітками роботу. Наприклад, готую дітей до різних видатних дат. Тепер недавно, 13 травня, у музеї імені Йосипа Бокшая ми проводили великий вечір на 2 години концертна програма до 70-річчя Василя Петровича Гусі, великого поета Закарпаття. Було дуже багато людей. До цього свята я випустила книжечку для дітей і для дорослих, яка називається «Мої маленькі, великі діти». Чому маленькі? Тому що я їх прийняла маленькими, а тепер вони вже великі. Дітей я дуже люблю. Школа – моя стихія, а діти – моя любов. І якщо із-під джерела б'є вода, то її вже ніхто не спинить. Себто, якщо ти маєш творчість у душі, творчість у серці і любов до людей, до дітей, то те вже із тебе ніхто ніколи не викорінить. А ще я дуже вдячна Мирославі і пану Драгошу, який приїхав із Чехії, за те, що вони покликали мене у таке святе місце, Горянську ротонду. Адже тут в 11 столітті оформлення усіх цих фресок, воно відповідає дуже великій дійсності. Тут душа людини відпочиває, і думки літають навколо людини. Людина виходить більш добрішою, більш розуміє інших людей, може їм допомагати.